Дякую, що залишаєтеся з нами. Громадський онлайн продовжує мовлення. Звати мене Сергій Мельничук. І у цій порі традиційно в неділю в гостях у мене Бача Корчалава. Будемо підбивати підсумки тижня, який завершується. Отже, Петро Порошенко на початку тижня, в понеділок, в інтерв'ю французькому телеканалу «Франс-24» розповів про очікування результатів мінських зустрічей, які не відбулися насправді. І зазначив він, що є вірогідність створення спеціальної економічної зони на Донбасі і вихід зі збройного конфлікту. Можемо послухати президента, потім цікаво буде почути вашу думку з цього приводу. This is a war and this is the aggression. Ми маємо справу з війною. Ми маємо справу з агресією. І щоб зупинити цю війну, потрібно виконувати Мінську угоду, підписану 5 вересня 2014 року. Ключові її моменти: припинення вогню, закриття кордону, виведення закордонних військ з української території. І вже за два тижні після закриття кордону в нас не буде жодного конфлікту, жодних жертв. І це те, чого вимагає світ. Важливо, що кожна країна в Європі розуміє, це питання глобальної безпеки. We don't have any conflict. Look, we undertake the enormous efforts. Ми докладаємо надзвичайних зусиль, щоб досягти прогресу по мінських домовленостях. Початок прогресу вже є. В нас є підписи усіх сторін під ключовими положеннями мирного договору. Зокрема, зобов'язаннями із припинення вогню, негайного звільнення всіх заручників, закриття кордону, виведення іноземних військ і ключового елементу політичного діалогу, який є абсолютно необхідним для будь-якого демократичного суспільства – вибори. Місцеві вибори за українськими законами, бо це українська територія. І тоді ми, я як президент України і українська влада, будемо готові обговорювати будь-які питання із обраними представниками, а не з бандитами, які взяли до рук зброю і вбивають невинних жертв, як в небі над Україною, так і на вулицях українських міст. In the 21st century, this is completely unacceptable. Is this something? We already have the special law. Ми вже маємо закон про спеціальний режим місцевого самоврядування Донбасу, якого немає жоден український регіон. Цей закон вже набув чинності. Будь ласка, проводьте вибори, хай у вас буде місцева рада, обирайте виконавчий комітет. Значна частина повноважень, зокрема те, якою мовою розмовляти, яких пісень співати, значна частина економічної автономії в них вже є. І ми навіть готові запропонувати спеціальний статус вільної економічної зони зі спеціальним режимом відносин з ЄС та Росією. Вже бачимо, що гарант говорить про вільну економічну зону на Донбасі, можливий вихід зі збройного конфлікту, але отут є фактично інформація, з'явилася кілька хвилин тому, тільки на Блошить передає, що Пісков розказала Баткадзе Порошенко від мирного плану Путіна. Ось так позиціонує цю новину. Президент України Петро Порошенко на цьому тижні відмовився від плану президента Володимира Путіна по деескалації ситуації на Донбасі. Про це в неділю заявив Інтерфаксу прес-секретар російського лідера Дмитро Пісков. За його словами, Кремль у четвер направив Порошенкові письмове послання, в котрому йшла мова про конкретний план відводу важкої артилерії, який відмовився від пропозиції, не запропонувавши нічого. Натомість додав прес-секретар. З чим ми маємо справу? Що зараз відбувається? Ну, во-первых, ми не знаємо точно, що предлагав Кремль. Пісков об этом так слегка умалчує. Скоріше всього, там були абсолютно неприємливі пункти, як вони це люблять робити. Це раз. Во-вторых, все отводы тяжелой техники, которые я помню за времена конфликтов, где Россия участвовала как содействующая сторона, заканчивались очень плохо. Обязательно начинался огонь, просто у одной из сторон не было тяжелых вооружений на линии соприкосновения. А у другой они появлялись, а обычно это у той стороны, которую поддерживала Российская Федерация. Я думаю, что абсолютно логично и конкретно было отказано, потому что, скорее всего, предложения были прописаны в таком формате и с такими механизмами их осуществления, которые были бы просто неприемлемы. Вот. А что касается интервью президента, я думаю, что абсолютно правильно, надо предлагать, ну, инструментарий всегда для урегулирования конфликта должен быть очень широким. Нельзя там предлагать одно и не учитывать другое. То есть мы предлагаем широкий инструментарий, а мы все понимаем, что ничего из этого принято не будет той стороной. Потому что заведомо самые разумные вещи, которые мы предложим Кремлю, они будут не устраивать, потому что у них другая цель абсолютно. У них цель не мир и не разрешение конфликта. В
цьому контексті, як ви гадаєте, що зараз відбувається в Донецькому аеропорту? Тому що, якщо судити з тої інформації, яка до нас надходить, зараз іде ескалація конфлікту, і оце є найгарячіша точка взагалі в зоні конфлікту зараз. Просто це точка, яка більше всього внимання прикована. На самом деле ескалація конфлікту йде по всій лінії фронту. Так, це зрозуміла теза, але справа в тому, що це точка кипіння, я би назвав її так. Ну, ні, це точка символ такий. Ну, смотрите, в будь-якій війні є якісь точки символи. Да? Бойов було багато, але там про Брестську крепость ми знаємо краще всього. Да? Тобто, зараз вот у нас вот такий символ противостояння – це Донецький аеропорт. Да? Тобто, на самом деле ескалація йде по всій лінії фронту. Я там знаю, що некоторых сіл взагалі нету. Вони стерті з лиця землі. Вот, ну, в том числе, как и аэропорт. То есть, я думаю, что люди, снимавшие когда-то «Звездные войны», такие пейзажи даже придумать не могли бы, которые сейчас есть в Донецком аэропорту. Ну, это просто обычная ситуация. У нас идут боевые действия. По факту, что будет, будем смотреть. Сейчас просто единственное, что я хотел бы отметить, нельзя очень много умничать и нельзя пытаться там постоянно менять социальный заказ. Мы имеем то, что мы имеем. Сейчас все должны поддерживать армию, все должны поддерживать вот это то, что... Ну, вот вы просто сказали про «Зоряні війни». Это армия СОС, аэророзвідка. Да. Это видео с Донецкого аэропорта. Как сейчас выглядит Донецкий аэропорт? Ну, просто это та ситуация, когда мы должны точно понимать, что если мы хотим победить, а мы хотим вроде бы все победить, да? Нам придется очень тяжело. Многие вот из тех ребят, которые там, просто не доживут до этой победы. Нам будет очень тяжело, кто здесь, да, в тылу, в арьергарде, да, кто в авангарде, им будет еще тяжелее. Но, видно, вот такая судьба нам уготовлена, что это надо пройти. То есть, да, это трагедия, но так устроен мир. Просто сейчас не надо шатать никого. Донецкий аэропорт нам потрібен? Нам потрібна вся територія України. Тут це зрозуміло, просто запитання я конкретизую. Він нам потрібен як символ, він нам потрібен як плацдарм для наступу, чи він нам потрібен комплексно в цих двох розуміннях? Він нам нужен повністю, в повному комплексі, і як символ, і як плацдарм. Ще раз говорю, люди, які там починають рассказывать о том, что давайте оградим там Донецк колючей проволокой и отдадим России. Нет, ребят, на этом не закончится. Этого делать нельзя. Страна, которая начинает терять свои территории, становится лузером. Мы не имеем права терять ни одной пяди земли, нигде, ни на одном из направлений. Мы сейчас очень мало в последнее время все говорим о Крыме. Ведь Крым тоже территория, которая требует возвращения. Вон там можно с Россией разговаривать мирно. Здесь они нам предложили формат тех взаимоотношений, вот вы видите этот формат. О каком мире может быть речь, когда нету ни одного живого места, везде воронки от снарядов? В цьому контексті, знаєте, ще от цього тижня відбулася трагедія під Волновахою, коли в результаті обстрілу реактивної системи залпового вогню «Град» загинули українці, та загинуло цивільне населення. І чомусь на цю подію громадськість відреагувала найбільше, мабуть. І раніше були такі трагічні випадки, коли люди гинули, та в результаті обстрілів. Хай не так багато, але були. Чому саме ось на цей випадок так гостро відреагували? Ну, во-первых, тут було велике кількість погибших одновременно. Во-вторых, это был автобус, который, тут смотрите, тут сам момент заключается, люди, выехавшие, в принципе, с оккупированной территории, и почти добравшись, да, там, до территории мира, так сказать, да, если условно сказать, где более есть стабильность, они могли себя более безопасно чувствовать. Вот они погибли именно вот на этой линии, фактически. Тут... И это там первое большое, такое большое количество погибших там за долгое время. Да? Там были по два, по три человека погибало. Но вот так, чтобы сразу накрыли автобус с мирными жителями, такого еще давно уже не было, то есть там несколько месяцев.
И весь этот эмоциональный фон еще подкрепляется тем, что слишком долго идут позиционные бои. Да, люди в постоянном напряжении. Они каждый день ждут, что будет или что-то хорошее, или что-то плохое. Не было ни того, ни другого. Вот была такая рутинная информация, постоянно шла. И это вот постоянное ожидание чего-то очень напрягает всех. Ну, вот случился факт, а дальше пошел выброс. Просто сьогодні я от коли підсумовував ту кількість акцій, яка прийшла в Україні, не тільки в Україні, стало видно, що люди консолідовано висловили свою думку в різних містах України і на сході, і на заході. На заході люди перш за все вийшли, і друге, що варто відзначити, ті лозунги і ті плакати, з якими вони вийшли, мабуть, ну, на моїй пам'яті, по-моєму, це вперше за історію, новітню історію України, коли лозунги були однакові. Не почуйте Донбас у Миколаєві і там «Слава Україні, героям слава» у Львові. А люди вийшли з однаковими плакатами. Я я це Волноваха, і «Слава Україні, героям слава». Ну, такою ціною відбувається консолідація спільноти. Общество начинает быть зрелым после того, когда консолидируется, когда основные цели не вызывают обсуждения, не вызывают мордобоя и непонимания. Вот общество, украинское общество становится взрослее и мудрее. Оно формируется, да, очень сложным способом, точно так же, как формировались почти все постсоветские общества, да, которые ушли чуть-чуть вперед. Но это нормальный процесс, это очень хорошо, что люди вышли с одинаковыми плакатами. Очень хорошо, что у людей единая цель какая-то. Да, пока по каким-то вопросам есть разногласия и разночтения в обществе, но это тоже такой притирочный период, оно пройдет, и общество будет единым. А когда общество будет единым, дальше страна, ну, дальше политики все, которые управляют страной, не смогут игнорировать главные вещи социального заказа общества на изменения или на построение той страны, которая требует от них общества. Но это очень сложные вещи, это такой более такой круглый стол между политиками, піарщиками і всіми остальними, хто має відношення до політики. Знаєте, я задаюся запитанням, чому у нас на консолідацію нації пішло так багато часу? По-перше, це... Тому що ви були в самих комфортних условиях на постсовєтському пространстві. Ви були єдиною країною, яка абсолютно проскочила всі катаклізми. Ну, та же Прибалтика, там катаклизмы у них начались в 90-х годах, да, они быстро консолидировались. То есть, ну, у них общество поменьше и более такое. У грузинов тоже в начале 90-х, у армяне, у азербайджанцев. У всех началось в начале 90-х после распада СССР. А Украина, она жила более или менее стабильно на фоне всех остальных. И у нас на це пішло там, скільки, 24 роки незалежності? Ну, потому что существовала система, в которой все воровали и все были довольны. Смерти на Майдані? І рік війни. І трагедія, врешті-решт, коли від обстрілів ворожих градів загинуло 12 цивільних. Тобто нас дуже довго ми до цього йшли і заплатили дуже велику ціну. Ні, послухайте, от у вас були комфортні умови життя. І все це час, друзі України, в тому числі і я, так? Говорили, що, хлопці, вам треба готуватися, вам треба міняти країну, тому що в такому форматі жити не можна. В Грузии, например, первые погибшие люди на акции протеста были 9 апреля 1989 года. Ну просто тогда стреляли не свои же милиционеры, а стреляла советская армия. Внутренние войска, которые были введены, когда люди требовали независимости. Дальше были войны, на этих войнах были точно такие же ситуации. Расстрелянные автобусы, там, ну, то есть обстрелянные автобусы из тяжелого вооружения и так далее. Поймите одну вещь, что вы... Сейчас Грузия 20 лет назад, Армения 20 лет назад, да, Карабахский конфликт. Вот это все было у людей. Теперь это у вас. Просто у вас был самый лучший шанс на постсоветском пространстве, чтобы вот этот развод с Россией прошел по-мирному. Но для этого надо было каждый день строить активно свою страну. Но тут занимались популизмом, к власти приводили людей, которые только то и делали, что рушили и обворовывали эту страну. Вот и все. Тобто, фактично, ми приїдали той запас, який у нас залишився після радянського світу. Так, тому що ви були найбагатішою республікою. Ну, от відтак, в мене запитання з'явилося. Якби в 95-му році, в 96-му, наприклад, році відбулася така консолідація, і ми би ще тоді позначили, відмовилися від політики багатовекторності, яку так проповідував Леонід Кучма, і
зробили крутий розворот в бік Європейського Союзу. Чи не могла тоді Росія нас за жбарки отак от схопити і не відпустити? Смотрите, не треба робити розвороти в сторону Росії чи в сторону ЄС. Україні треба вибрати свою стратегическую цель, которой она хочет прийти. Вот какую страну хочет иметь? Да, там общество украинское. На данном моменте тот социальный заказ, который у нас существует, да, и который мы видим, это европейские ценности. То есть поэтому у нас вот курс и ориентир на Европу, потому что нас это устраивает больше всего. Это самое оптимальное, что есть для нас. То есть тут рассуждать о том, что если мы берем европейскую политику, то она антироссийская, это неправильно. Наоборот, Россия должна быть заинтересована в том, чтобы на ее границах существовала стабильная, прогнозируемая, экономически сильная страна. Только дело в том, что у России Россия таких не любит. Она пытается сделать из всех своих соседей маргиналов с постоянной войной. В 1995 году у вас, да, был этот шанс. Даже чуть позже, потом вы помните всю историю с Косатузлой. Все равно тогда Россия не посмела начинать всю эту историю. Посмели уже гораздо позже, когда совсем в плохом состоянии была страна. Тогда хотя бы существовало какое-то центральное управление страной. А вот те центробежные процессы, которые много лет после этого культивировались внутри страны, они разрушили просто систему управления даже в стране. На самом деле мы и сейчас слабо понимаем, что может власть и что не может. Дивіться, просто на фоні тих подій, які зараз відбуваються на Сході, так, відбувалася волноваха, по всій лінії фронту йде загострення ситуації. Угу. І тут у п'ятницю ми дивимося, і разом з глядачами ми транслювали годину запитань до уряду в Верховній Раді під час пленарного засідання. І склалося таке враження, що це якихось два паралельних світи, абсолютно. Тому що питання були точно такі самі, які були б в мирній Україні. Ставилися ті самі запитання, лунали ті самі відповіді, дуже публічно працював прем'єр-міністр, дуже публічно працювали нібито міністри. Але склалося, знову ж таки, повторюся таке враження, що це є Верховна Рада мирної України. Чому такий розрив у реальності? По одной простой причине. Помнишь, мы говорили с тобой, да, вот недавно? Популизм. Вот у них в головах остался популизм. Они не понимают, что... То есть они все время пытаются людям раздать рыбу. Рыбы этой нету давно, потому что не хватает мощностей с удочками, чтобы эту рыбу ловить. А удочки людям никто не хочет раздавать. Потому что если ты будешь говорить людям, что я тебе раздам удочки и буду учить тебя ловить рыбу... Ну, могут не выбрать. То есть это боязнь принимать решения, которые могут быть там судьбоносными для страны. Поэтому вот ты видишь вот такой разрыв, да, нам, условно, нам очень нужно, чтобы нам патроны подвозили, а нам все время пытаются хлеб подвозить. Тут просто вот згадуються зразу от дві ситуації з Олегом Ляшком. Угу. Перша, коли він під час виступу Гонтаревої закидає її фальшивими доларами, та надруковими на принтері, ну там Бог з ним, не знаю, з якими точно казали депутати, що не справжні. І друге, коли Ляшкові для того, щоб він підписав відставку Яреми, треба було, щоб він почав виступати, якісь гасла популістичні озвучив. І тільки тоді Єгор Соболєв під час виступу, коли на Ляшка були націлені камери, він йому підніс ці папери і дав на підпис. Так Ляшко його не підписував. А тут просто, ну так склалося, він же не міг. Знаєш, як це називається? Чому це відбувається? Чому це продовжується? Це жириновщина. Це жириновщина, коли політика зросла з шоу. Коли політики не вміють рішати питання. Они занимаются пиаром и шоу. Вот это чистой воды жириновщина, это приводит к плохим результатам. А то, что эти люди есть в парламенте, это показывает, какой срез в обществе, что любит общество. Общество любит сесть перед телевизором, почесать пузо, под попкорн посмотреть, как там клоунадой занимается Ляшко или еще кто-то. Ну, є все ж таки запит на депутатів діла, а не депутатів слова. От я вже згадав про Єгора Соболєва. В кожній раді має бути клоунів чоловік 5-10. Ну їх не має бути там
30-40%, как есть у нас, это слишком много. Ну, я вже, ну, про Жириновщину зрозуміло. Це, в принципі, теза, яку я хотів, щоб вона прозвучала, але прозвучала з ваших уст, тому що я не є таким, скажімо так, рейтинговим рупором. Що з ваших уст це доречніше прозвучить. Просто вже хотілося б перейти, наприклад, до теми відставки і оголошення парламентом недовіри генеральному прокурору Єремі. Я от останній раз, коли я звертався до цієї теми, там не вистачало підписів десь 8... Там много не хватало. Десь 28 депутатів, здається. Можливо, я помиляюся в цій оцінці. По-моєму, чуть більше. Як ви вважаєте, чи оголосить парламент генеральному прокурору недовіру? Не оголосить. Ні. Чи це матиме якісь результати, практичні результати? Тому що от якраз в той день Віталій Єрема мав виступати в Верховній Раді разом з Гонтаревою, чи там після, чи там до неї, це не так важливо, але мав. Але він не прийшов до Верховної Ради, натомість був неанонсований брифінг, на якому генеральний прокурор звітував там про те, що оголошується в розшук екс-президент України, екс-прем'єр-міністр України, плюс там ще 6 причетних осіб, там звітували про активну свою діяльність. Це є практичний результат, чи це чергова Жириновщина, як ви це назвали? Это не Жириновщина, это советчина. Потому что это в Советском Союзе очень любили все рассказывать в процентах. На самом деле, когда там вам кто-то что-то рассказывает в процентах, это не отображает действительность. Просто надо было хоть что-то отрапортовать. То есть, ну, я не думаю, что большое достижение объявления Януковича в розыск. Или там министров каких-то. Это не есть достижение. Я даже по факту могу сказать, что этих людей никогда Российская Федерация не отдаст. То есть насильно мы их забрать не можем, а по добру, по здоровому они нам их не отдают. Ну, навіть Російська Федерація зараз за певними джерелами констатує, що всі ці люди зараз є на території України, в Криму. Навіть подождите, ну это они будут там играться. Давай я тебе назову несколько фамилий. Вот Игорь Георгадзе, что-нибудь говорит тебе фамилия? Это бывший министр госбезопасности Грузии, который организовал теракт на Эдуарда Шеварнадзе, знаменитый, когда взорвали Эдуарда Авросевича. После этого он убежал в Россию и находится там в розыске уже много-много лет, но его не отдают. Следующая фамилия. Аслан Абашидзе говорит что-то. Вот, знаешь, да, кто это такой? Вот сколько лет он находится в России? И дело расследовано, и суд ему вынес. Ой, это я же тогда в университет не вступил, а он уже был в России. Ну вот, да, он, то есть и дело расследовано, и суд вынес ему приговор, и в принципе активы его в Европе все изъяли. Все сделано. Ну, он в России, его не отдают. Аскар Акаев. Говорит что-то фамилия? Это президент Киргизии был такой. Президент Киргизии был, Аскар Акаев. Вот тоже сколько времени уже Киргизия просит, его тоже никто не выдает. Все знают, что Акаев живет в Москве. Вот. Янукович будет одна из этих фамилий, которые будут не выдавать. И его министры тоже самое. То есть там Сабашидзе тоже, чтобы ты понимал, сопутствующий список, там много фамилий, Сакаевым тоже сопутствующий список. Но здесь будет эта же история. Только через год можно было выходить и не рассказывать, что мы его огласили в розыск, а можно было выйти и рассказать, что мы расследовали, какие схемы и преступления мы раскрыли. Вот эта разница есть. А так, ну, можно объявить в розыск. Не факт, что этот... Вы же понимаете, что если его задержат в какой-нибудь европейской стране, суд той страны потребует документацию, согласно которой мы его объявляем в розыск и объявляем преступником. И будет ее очень детально изучать. А если она будет расследована по-украински или там... Еще как-то по-российски они ее не примут во внимание, просто все. Ну, это так, лирическое отступление, скажем. Вот поэтому я и говорю, что это советчина, да, как бы в Советском Союзе было легко там. Особенно любили там рассказывать, что мы все расследовали, просто он в бегах. Дивіться, ще цікава ваша оцінка виступу Валерії Гонтаревої, голови Національного банку України у Верховній Раді. Нету оцінки виступлення Гонтаревої. Я не знаю, як це назвати. Справа в тому, що вона вийшла, вона не побоялася, вона виступила, вона висловила свою позицію, і потім ми спілкувалися з економістом, з експертом з цього приводу. І він сказав, що по суті, ну, не Гонтарєва це вина, те, що відбувається зараз у банківській системі країни, а це якраз
є проблемою системи, яку треба реформувати. Чому я до вас питання ставлю? Тому що ви дуже часто говорите, що всі ці питання треба вирішувати системно, і ми кожного разу, що передачі, приходимо до одного і того самого висновку, і з тижня в тиждень не відбувається якихось таких змін, які були би на часі. Тому що волноваха, загострення війни, ми близимося до економічних дуже потужних сотрясінь, та потрясінь, а нічого не міняється. Ні, щось міняється, давайте скажемо так, просто це не той темп, який необхідний для того, що, ну, це, знаєте, коли вас течіння зносить к водопаду. Если вы будете спокойно гребсти, вы не уйдете от этого водопада. Надо гребсти быстро и очень энергично. Вот мы сейчас где-то в такой ситуации. Да? Насчет Гонтарева, наверное, экономист немножко скривил душой, потому что если бы Нацбанк не применял такие мощные регуляторные меры, ну, у нас не было бы два рынка валюты. Нацбанковский и черный. Да, мы все прекрасно знаем, что на черном рынке валюта стоит других денег. Если ты в загранице, как Гонтарева предложила, расплачиваешься карточкой украинской, а я расплачиваюсь иногда в загранице карточками украинскими, у нас официальный курс евро висит в районе 20, а снимают с тебя 25 за евро по курсу. То есть у нас фактически черный рынок везде. Поэтому тут вот те вещи, которые госпожа Гонтарева... А если у тебя карточка условно в долларах, ты даже или в евро, евровый счет, ты не можешь, как раньше мы могли, там, гривни внести, тебе конвертировали по курсу. Потому что по этому курсу банку конвертировать деньги тебе в доллары или в евро не очень выгодно. Это тоже правда. Кто в банке ходит, тот знает. Ну і останнє, на жаль, запитання, бо мусимо завершувати. Як ви гадаєте, що наступний тиждень може нам принести? Прогноз від Бачу Корчалова. Посмотрим. Я думаю, что тяжелая неделя будет, следующая. Все наше внимание будет на Донецке. Это будет основное то, о чем мы будем думать. И я думаю, что еще, наверное, нам нужно чего-то ждать на международной арене, потому что если будет обостряться конфликт, на Россию начнут давить еще сильнее и энергичнее. Это уже понятно. Потому что сегодня все равно воскресенье, а пока еще с понедельника начнут работать все структуры. И в Европе, и в США. Посмотрим, что принесет. Но думаю, что вот эти две вещи будут основными. Напряженность в Донецкой области и в Луганской, и давление на Москву со стороны Запада. Ну, вже те, що буде відбуватися протягом тижня, покаже наступний тиждень. Ми з Бачу Корчалавою через тиждень в цей же час зустрінемося і обговоримо те, що відбудеться. Дуже вам дякую за те, що провели вечірній вечір разом з нами.